Hi, everyone. We continue studying English using Fly High 4. Привіт усім! А ми продовжимо вчити англійську мову по посібнику Fly High 4. Open, please, your pupils books, page 86. Дякуйте, будь ласка, ваші pupils books це кольорові книжки на сторінці 86. FLY high file: Sporting Legends. Fly high file, Спортивні легенди. Давайте розглянемо малюнки і підписи, які тут написані. This is Lionel Messi. He is one of the best football players in the world. Translate. Це є Ліонель Месі. Він є один з best. Пригадаємо, це найкращий. В один, він є один з найкращих футболь, футбольних гравців у світі. He scores a goal nearly every game. Він score. Давайте запишемо це забивати. Він забиває гол. Nearly. Теж підписуємо. Майже. Майже кожну гру. Goal! This is Michael Phelps. He is one of the best swimmers in history. Це є Майкл Фелпс. Він є один з найкращих swimmers, плавців в історії. He holds the world record for 100 meters butterfly. It's 49.82 uh, seconds. Він hold. давайте запишемо тримає. Він тримає світовий рекорд на 100 метрів батерфляєм. Це такий вид плавання батерфляєм. Бачимо, отут намальований навіть цей вид. Він є 49,82 секунди. На наступному малюнку, наступній фотці Омпic флаг, олімпійський флаг і gold medal. Gold це золото, золота медаль. Let's do exercise two. We are going to read and translate this text. Леонель Messi Always wanted to be a football player. He was born in Argentina in. Ветеглянемо далі. Далі написан рік. Ми на українській мові скажемо 1987, а на англійській ми скажемо перші дві цифри і другі дві цифри. Тобто 1987. And he played for his first team in 1992 when he was five years old. By 11, he was very good at football, but there was a problem. He was short and he wasn't growing taller. He needed medicine to grow, but it was expensive. When he was 13, his family moved to Spain and the Barcelona football club paid for his medicine. Today, he plays for FK, FC, це футбол клуб. Барселона and for Argentina. He is a brilliant goal scorer and one of the best football players in the world. Let's translate. Теперь кидемо. Леонель Месі завжди хотів бути футбольним гравцем. футболістом. Він був born, давайте запишемо, це народжений. Він був народжений в Аргентині в 1987-му і він грав е, за його першу команду в 1992 році. Вен, підписуємо. Коли? Коли йому було 5 років? До 11, до 11 років він був дуже хороший в футболі, але там була проблема. Він був шорт низенький. І він wasn't growing taller. Він не ріс taller, вище. Він був короткий, низенький, і не ріс вище. Він потребував medicine. Давайте підпишемо це ліки. Він потребував ліки, щоб рости, але воно було expensive, дороге. Коли йому було 13, 13 його сім'я. Муфт. Давайте запишемо Переїхало. Його сім'я переїхала до Іспанії і Барселонський футбольний клуб paid, Підписуємо заплатив. Заплатив за його ліки. Сьогодні він грає за ФК футбольний клуб Барселона і за Аргентину. Він є чудовий. Goal scorer. Бати підкреслимо ці два слова. Це голмайстер. Тобто те, хто забиває голи. Він є чудовий голмайстер і один з найкращих футбольних гравців у світі. Майкл an amazing American Swimmer. When he was 15, he competed in the 2000 Olympics. The same year he broke a world рекорд. He's got 14 Olympic gold medals, more than anybody in the world. He wants to win more medals, so he works very hard. Every day he swims for about 5 hours. He's tall with a long body and big feet, and he needs to eat a lot. He eats a very big breakfast. He likes eating lots of pasta and sandwiches for lunch. For dinner, he has another enormous but it's a bit enormous enormous meal he eats the same as five men every day he loves his sport and he is happy when he is swimming some people think he is the best swimmer in history let's translate michael phelps yeah amazing chudovich American. Swimmer – плавець. Коли йому було 15, він competed. Давайте підпишемо це змагався. Коли йому було 15, він змагався в Олімпійських іграх 2000. Same year – Підписуємо того самого року. Того самого року він зламав світовий рекорд. Тобто він поставив свій рекорд. Він має 14 олімпійських золотих медалей, більше, ніж будь-хто ще в світі. Він хоче вигравати більше медалей, тоб... тож він а, працює дуже hard, Теж підписуємо старанно. Він працює дуже старанно. Кожного дня він плаває приблизно 5 hours годин. Він є високий, з довгим тілом і великими ступнями, і він потребує їсти багато. Він їсть дуже великий сніданок. Він любить їсти багато макаронів і бутербродів на обід. На вечерю він має інший enormous. Давайте підпишемо, це величезний. Він має іншу величезну страву або трапезу. Він їсть same, так само, як 5 чоловіків кожен день? Він любить його спорт і він є щасливий, коли він плаває. Деякі люди думають, він є найкращий плавець в історії. Let's do next exercise 3. We should read the questions and answer. Вправа 3. Нам треба прочитати запитання і відповісти. Перше. Where was Lionel Messi born? Аргентина, де був Леонель Месі народжений? В Аргентині. How old is he? Скільки йому років? Давайте знайдемо в тексті, коли він народився? У 1987 році. А який на зараз рік? 2020. А скільки ж йому років? Давайте порахуємо. 2020 відняти 1987 дорівнює. 33 йому. Йому зараз 33 роки. Давайте запишемо. 33. How did Barcelona help him? Як Барселона допомогла йому? Давайте пригадаємо. Барселона заплатила за його ліки. Давайте так і запишемо. Барселона paid for his medicine. Next. What Teams uh, does Messi play for? За які команди Месі грає? Він грає за футбольний клуб Барселона і за Аргентину. He plays for FC Barcelona and for Argentina. Давайте так і запишемо. Next. What nationality is Michael Phelps? Якої національності є Майкл Фелбс? Бо ти запишемо, що він є американець. He is American. What did he do when he was 15 years old? Що він робив, коли йому було 15 років? Він змагався вже в Олімпійських іграх. He competed in the 2000 Olympics. 7. How many Olympic gold medals has Michael Phelps got? Скільки Олімпійських золотих медалей має Michael Phelps? But запишемо він має ж 14 медалей. He has got 14 gold medals. And the last. How much does Fe Michael Phelps eat every day? Скільки Майкл Фелпс їсть кожного дня? Він їсть так само, як п'ять чоловіків. He eats the same as five men. My project. Мій проект. Uh, find out and write about your uh, about a sporting legend from your country. Дізнайтеся і напишіть про спортивну легенду з вашої країни. Це така. Uh, можете зробити такий проект. Давайте прочитаємо, що тут написано. I life I love uh, ice skating. And I'm quite good at it. I go to the ice rink every day after school and train for an hour. I want to be as good as Oksana Domnina and Maxim Shabalin, They are Russian ice dancers. They won the world uh, world championship for ice dancing in 2010. Я люблю катания на ковзанах. І я є досить добрий в цьому. Я хожу на Ice rink. Давайте запишемося каток. Я хожу на хожу на каток кожен день після школи і тренуюся протягом години. Я хочу бути таким хорошим, як Оксана Домніна і Максим Шабалін. Вони є російські фігуристи. Вони виграли світовий Чемпіонат по катанню на ковзанах у 2010 році. Можете зробити теж такий проєкт, дізнатися про якусь спортивну легенду та написати такий проєкт. Open please, Your Activity Books. Page 84. Your home task is Exercise 1. Activity Book це чорно-білі книжки, сторінка 84. вправа 1 це ваше домашнє завдання. You should match two columns. Вам треба поєднати дві колонки. Thank you for the lesson. See you next time. Bye!